В Україні сьогодні вшановують пам'ять загиблих журналістів. 2007-го цей день започаткувала Національна спілка журналістів як нагадування про вбивство Георгія Гангадзе. Напередодні на Соборній площі Черкас зібралися колеги убитих місцевих журналістів Василя Сергієнка та Вадима Комарова. Своєю акцією вони намагалися привернути увагу тамтешньої влади, адже вбивцю Комарова поліція досі не встановила, а звинувачених у викраденні та вбивстві Василя Сергієнка суд нещодавно випустив під домашній арешт. Утім, ніхто з чиновників на акцію так і не прийшов. Закатували, в лісі закопали, і тепер вони гуляють на свободі і посміхаються, їм добре. А Сергієнко? Йому як? А нам, які це все спостерігають, нам як? З цим треба миритись чи ні? Ми вимагаємо публічного звіту, регулярного, по розслідуванню цих справ, про які ми щойно говорили.